Помер перший президент новітньої України Леонід Кравчук. Про це повідомив у телеграм-каналі Антон Гращенко. Також у соціальних мережах повідомляють про смерть першого президента України. Зокрема, з посиланням на джерела у родині президента зазначається, що серце Леоніда Макаровича зупинилося 10 травня о 17-й годині на 89-му році життя. Нині офіційної інформації про це поки що немає. Відомо, що у червні 2021 року перший президент переніс операцію на відкритому серці.